міста. Мінна пелюстка, так? Вона виставлена з пластику. А хто мені підскаже, на яку відстань вона розкидується з повітря? За парти цього тижня сіли 63 правоохоронці області. Це ті, хто за тиждень буде працювати із дітьми у школах Сумщини. Спробувати себе у цій ролі захотіла сама, розповідає одна з учасниць проєкту – офіцери Служби освітньої безпеки Тетяна Сахно. Все-таки діти, коли бачать людину в формі, є і настороженість, так, але їм цікаво пізнати, що це за людина. Дитина все одно захоче підійти, познайомитися, якийсь контакт настроїти. І з часом я впевнена, що дитина захоче якоїсь допомоги. Насамперед, це повинно бути спілкування з дітьми, їхніми батьками, вчителями, для того, щоб діти розуміли, що є поліція, є виконавчий орган, який завжди є на захисті. Серед учасників проєкту – 43 співробітники Національної поліції, 5 патрульних та 17 фахівців управління поліції охорони. Протягом тижня їх навчали теорії. Серед іншого – про загрозу вибухонебезпечних та невідомих предметів, з якими дитина може стикнутися. Розповідав, на що їм актуально робити саме акцент, саме це, що це за вибухонебезпечні предмети, з якого вони матеріали виготовлені, яких вони бувають, кольорів, де вони саме можуть ховатися, які місця для дітей є небезпечними. Також наголошую їхню увагу саме на саморобних вибухонебезпечних предметах, що це актуально не тільки як для дітей, а й для дорослих. Нині у проєкті беруть участь 63 школи Сумщини, розповіла начальниця відділу ювенальної превенції Нацполіції Сумщини Вікторія Кочерга. Усі кандидати пройшли відбір на навчання за власним бажанням. Попереду ще тиждень знайомства із школами, і 29 січня вони мають приступити до роботи із школярами. Це будуть поліцейські не охоронцями, а будуть фахівцями, які забезпечувати безпеку освітнього середовища в закладі освіти, при шкільної території безпеку, а також будуть ближче до дітей при випадках реагування на всі події, на правопорушення, які будуть скоєні в закладах освіти. Ці офіцери працюватимуть з дітьми до кінця навчального року. За цей час, говорить Вікторія Кочерга, поліція охорони має організувати другий етап проєкту і відібрати та навчити нових офіцерів, які працюватимуть у школах із нового навчального року. Буде відбір кандидатів, буде, як і на першому етапі, створена тимчасова консультаційна комісія, яка буде приймати цих кандидатів, розглядати їх професіональні, моральні, етичні якості і здійснювати набір. На другому етапі проєкту, говорить Вікторія Кочерга, планують залучити майже всі навчальні заклади області, які навчаються за змішаною чи очною формою навчання. Катерина Гладенко, Сергій Коваль та Олег Вороненко. Суспільне новини Суми.